свято, не свято, то є таке дуже болюче серце України. То є дуже для нас болюче. Але, знаєте, люди не всі до того хочуть на то звертати увагу. Це траур. Чому радіти? Це виходить, як на кістках танцювати. Ну, я думаю, якщо чесно, що вони це не спеціально зробили. Взагалі, траур дуже такий серйозний, але все-таки всіх є право на помилку. Просто люди хотіли відсвяткувати день народження і, ну, якось так співпало. День пам'яті, правильно. Має бути якась трошечки мораль. Все-таки, да, бо тому що ми деградуємо, стаємо старші і деградуємо. Потрібно знати межі, як тусуватися, як веселитися і так далі, і що знімати. Це їхня справа. Вони зробили так, ну, не знаю, захотіли, то й зробили. Це більше комплекс людей, тому що люди, 90% людей, які це критикують, вони самі не знали про цю ситуацію, про Голодомор, і висловлюються просто зараз про це. Ну, стараються злапати або якийсь хайп, або просто так від заздрості. Вони нікому шкоди не зробили, нічого не порушили, тому чому треба відкривати якесь кримінальне провадження? Я думаю, нема сенсу. То є День пам'яті Голодомору, треба поважати наші традиції.